Зимові свята – традиційно травмонебезпечний період. Про це кажуть і рятувальники, і медики. Для прикладу, за одну лише новорічну ніч 2020 року до травмпунктів міста потрапили 7 людей з травмами різної тяжкості – з опіками, ампутаціями пальців та пошкодженням очей. З них – 2 дітей. Поступав дитина з травмою пальців кісти. Тобто травматична ампутація нескольких пальців кісти. К сожалению, эти пальцы не удалось спасти, потому что они были полностью ампутированы. Я не могу сказать, что там очень много этих травм в последнее время. Ну да, они встречаются каждый Новый год, там 2-3-4 человека, особенно в новогоднюю ночь, привозят нам с так взрывной травмой. Отже, як мати яскраве свято і при цьому не травмуватися і не завдати шкоди іншим? Експерти пояснюють, осічки або передчасні вибухи трапляються тільки з феєрверками, котрі не пройшли експертизу. Основні характеристики піротехніки дніпропетровські рятувальники обов'язково перевіряють перед новорічними святами. Рейди проходять у пунктах продажу продукції, у магазинах або на ринках. Кожен піротехнічний виріб перед тим, як попасти, наприклад, на лавки магазинів до розповсюджувачів, він повинен пройти відповідні випробування. Тобто є після випробування кожен виріб отримує сертифікат відповідності, імпортер заповнює декларацію відповідності і тільки потім ця продукція у нас потрапляє на лавки магазинів. Ну це так потрібно, щоб так було. Якщо ми бачимо, що продукція становить серйозний ризик або вона є небезпечною, то є штрафні санкції, штрафи зараз від 51 тисячі гривень. Під час перевірки інспектор показав, на що треба звертати увагу під час купівлі піротехніки. Звертати увагу на ось цей знак, національний знак відповідності називається. Тобто ось цей знак, він має незавершене коло і трилист, який знаходиться всередині. Біля кожного такого знаку повинен бути код лабораторії, яка проводила випробування даного піротехнічного виробу. Це 0,71, 0,72, ще є в 0,73. Тобто це в першу чергу треба звертати на цей знак. Потім потрібно звернути вже ж увагу на рік виготовлення та термін придатності. Втім, лише наявності сертифікату замало. Необхідно ще вивчити інструкцію. Є в нас інструкція щодо розміщення, щодо застосування, щодо зберігання, наприклад, де його зберігати, щоб не купити, наприклад, і поставити його на подвір'ї не в правильних умовах, і він тоді або спрацює неправильно, або взагалі не спрацює. Є стрілка, яка показує напрямок, куди будуть виходити заряди. На прикладі бенгальських вогнів інспектор продемонстрував, як може виглядати піротехнічний виріб сумнівної якості. Ми бачимо, що на даному піротехнічному виробі немає в нас ніде знаку відповідності національного, тобто вже можна зробити висновок, що даний піротехнічний виріб не проходив випробування, тобто ми не знаємо, наскільки він є безпечним. Також тут відсутні і інструкції щодо використання, небезпечної зони, з яких років дітям можна використовувати, та таке інше, клас піротехніки. У родині Руслана Карабаєва не уявляють святкування Нового року без феєрверків. Чоловік має в цьому чималий досвід. Використовує піротехніку вже 25 років. Закуповує салюти виключно у спеціалізованих магазинах. Стихійні ринки обходить стороною. Завжди звертає увагу на сертифікацію товару та читає інструкцію перед використанням. Звісно, звертаю увагу і на ціну, які з кожним роком ростуть. И на как реагируют. Мы уже знаем наших друзей, детей, как они реагируют на каждый фейерверк. Вот. Цены и качество здесь соответствуют. Но уже за эти годы уже научились всем мерам предосторожности. Уже не надо. Там, в принципе, и инструкции есть, и написано все, и в интернете есть. За эти годы уже мы уже научились. И были и проблемы в свое время, когда только все это начиналось много лет назад. Коли падає фейерверк і так далі. Зараз вже всі міри предосторожності, вже всі знають. Стас Коновалов, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.